Так. Приводимо важіль донизу. Газ доверху. Передачу. Нейтралка. Крутимо стартер. Четверту передачу. Ні, не бачите, це перша. Поїхали. Гальмуємо. Заключаємо передач. Закриваємо рот. Продовжуємо рух. Повертаємо ліворуч. Зараз кілька разів зробимо розворот на 360 градусів вправо, а потім в ліву сторону. За допомогою розблокування фрикціонів. Передня балка, нагадую, 90 см зараз встановлена по центрах. П'яту передачу вмикаємо і повертаємо ліворуч. Дивіться, як він на одному місці розвертається. Дуже класно нарізає розвороти. Ну, дорога ще залишається, частина не тронутої. Тепер праворуч. Включаємо фрикціон. Дивіться. Тобто практично на одному місці воно. Глушимо. Ось дивимося на слід від протектора. І перше запитання. Покажіть мені хоч одного мототрактора заводського, який буде розвертатися з таким маленьким радіусом розворота на 360 градусів. От видно протектори, як вони отут закінчуються і пішли знову по колу. Бачите, мокрі сліди. Йдемо до мототрактора і будемо зараз детально розбирати. Чи варто купляти заводський мототрактор, який коштує від 86 7000 90 і до 120-115, чи все ж таки зосередитись на придбанні нового мотоблока і супутньому переобладнанні, або вже переобладнання мотоблока, який ви купили 5-10 років тому назад, чи якогось свіженького майже. Поїхали!